Так, сделаем маленький обзорчик по комбайну. Готовимся до Соняха. Перенастраиваемся. Передивляемся. Ремни поменяли уже, заменили. Уже 5 сезонов комбайну. Уже полопались, мали. Так. Заменим цепочек. Уже крышка ему на жатки. Подшипничек поменяли уже на наклонный. Шкив переставили вже з ремнем. Тут теж відкинули. Тут ремішок переставили. Викинули повзвіння на транспортері, бо не було куди натягувати. І замінили підшипнички. Так, вже скоро і ремішок на вітру міняти. Це вже варіатор знімали цей. Я вже перевтулював його нижній на вітру. І вал міняв. Щоб його поміняти, не обов'язково знімати вітер. Повністю там защиту знизу знімаєш. Відкручуєш отут болтики, щоб розтопорити вал. Там по центру є вал, він теж по краям і по центру заштопорений. Його розтопорюєш і вибивати. Тільки при вибиванні треба, щоб хтось, отут ребра є, опора жорсткості, їх на овалом якимось придержувати там по центру. При ударі їх вигинає і закусувати овал ви не виб'єте. Я не розбираючись, я на місці поміняв. Так. В кабіну поліз. Так, що у нас тут? Нічого сложного. Це у нас тут. Повороти, світ, аварійка. Так, комп'ютер, жостик. Тут у нас відкидач шнек, закидач, вигрузка, кнопка швидкого встановлення. Так, ця жатка піднімати, опускати, вліво-право повертати. Круїз-контроль на скорость. Він у мене є на скорость. Все, тільки виставляєш скорость на комп'ютері. Там є два положення. Щоб переключити їх, треба цю верхню кнопку нажимати отут. Це обороти мотовила. Ну, я обычно на комп'ютері просто синхронізуєшся скоростю і все. Також ж неї можна викручувати, якщо забив жатку. Цю ж верхню кнопку, що я показував, нажимаєш, з допомогою цієї в обратку викручується вона. Так, це у нас. А це у нас швидке опускання і підйом жатки. Ну, на Сонях нею не пользуюся. Тут у нас висота стерні.
регулируется. Первый на жесткую, на верхний стик. Второе положение, оно плавающее право-влево играет вверх вниз. Это компенсация. Третье. Стеблоподъемники ставишь, подбирать с земли зерновые. Хотя можно и этим выставлять. Это у нас идет захват. Добавлять, убирать жатки. Это обороты двигателя. Это жатка. Запуск и молоторка запуска. Тут обороты барабана, зазор под барабан, обороты ветра, верхняя решта, нижняя решта. Это у нас кнопка АГС, автоматическая регулировка. На компьютере выставляешь, тогда там выставляешь, выбираешь соняк, подсолнух. Или там какие-то зерновые. И она сама автоматически регулирует. Но я на нее тоже не пользуюсь. Я ее отключил. Поле разницы. Сам заехал, отрегулировал, поехал. Это открывать, закрывать бункер. Это дорожный режим. Тоже без него комбайн 25 едет с ним. 31-32 км. Обороты двигателя автоматически набираю. Отключается подъем, опускание. Хорошая штука. Тут у нас прикуриватель, аварийный останов. Тут у нас свет. Это бункер. Выключенный. И сам включаешь. Кондиционер. Электрические зеркала. Тут у нас блоки, обзорочка. Скоростный рычаг, три передачи. Так. Там бункер, то понятно. Так, жаточку доделаем. Полезем, подаемся там, что внутри еще у нас творится в комбайне.